Сквер на 4 гектара і спорткомплекс на 10 тисяч квадратних метрів. Їх збудують на житломасиві Клочко 6 поблизу 63-ї школи у Дніпрі. Нині це лише проєкт, а будівельні роботи планують розпочати у наступному, 2022 році. Більше дивіться у сюжеті. Це вулиця Янтарна на житломасиві Клочко. Тут поблизу 63-ї школи занедбаний стадіон. На його місці вирішили створити сучасний сквер з воркаут-зонами, вуличними тренажерами і не тільки. Це і міні-скейт-парк, це і сучасні дитячі площадки, в які буде примінена геопластика і сучасне обладнання. Це і зони для велопоїздок і бігові дорожки. В общем, це комплекс рішень. Трохи далі за стадіоном три покинуті дитсадки. На їхньому місці збудують багатофункціональний спортивний комплекс з льодовою ареною, з волейбольним, баскетбольним та тенісним майданчиками. Щоб знести та прибрати занедбані будівлі, виділили 18 мільйонів гривень з бюджету міста. Залучив 5 мільйонів гривень з державного бюджету на проєктування цих нових об'єктів, які будуть побудовані тут замість цих трьох заброшок. Міська влада зі свого боку вже впорядкувала земельну документацію, профінансувала демонтаж цих старих будівель. І наступного року має початися будівництво цих нових об'єктів. Перший блок – це буде льодова арена, льодовий комплекс. Там буде повноцінна хокейна коробка 30×60, 800 глядачів з усіма необхідними інфраструктурними приміщеннями. Адміністративно-побутовий комплекс двоповерховий буде посередині, і справа буде приблокований комплекс для багатофункціональний ігровий. Там буде десь 500 глядачів. Деякі місцеві мешканці хочуть, аби тут ще був і басейн. Тож проєктувальники, можливо, зведуть і його поруч із льодовою ареною, говорить головний архітектор Дніпра Дмитро Волик. Також заодно реконструюють і 63-ю школу. Буде трохи перекомпонована школьна територія, тобто в тій частині, в якій зараз розполагається стадіон, буде вхідний узел сквера, а стадіон переміститься за школу, але ущерба території в її кількісних параметрах не буде, а крім того, вона буде гораздо більш благоустроєна, з високим качеством благоустройства. Вартість цього проєкту буде більше 10 мільйонів євро. Це взагалі. Будуть міські кошти, будуть кошти, які нам депутатський корпус виділить із програми соціально-економічного розвитку. Будуть кошти, якщо ми кажемо про басейн, мабуть, будемо залучати кошти великого будівництва. І будемо залучати кошти, дешеві європейські кошти від міжнародних фінансових інституцій. Світлана Литвин живе на житломасиві Клочко понад 30 років. Говорить, у захваті від проєкту. Крім цього стадіону, у нас нічого не було. Тому цей проєкт, який буде строїтися, який запланований, дуже красивий, такий великий, це буде дуже здорово для всього району. Район не маленький і кількість дітей дуже велике. За прогнозами ініціаторів будівництва, сквер і спорткомплекс зводитимуть 2-3 роки. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Опен'юз, телеканал «Відкритий».